Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Ще 10 вагонів із Німеччини. Дніпро поповнився черговою партією закордонних трамваїв. Сьогодні будемо про це говорити разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Іван Васючков. Я вітаю вас у нашому прес-центрі. Розкажіть нам більш детально про осучаснення рухомого складу електротранспорту. Доброго дня. За останні два роки це вже 50 одиниць вагонів з Лейпцигу. Це модель Татра Т4ДМ, тобто модернізований минулому Татра Т3, які будувалися в Чехії для Східної Німеччини. Трамваї в дуже гарному стані, в 90-х роках вони пройшли серйозну модернізацію та експлуатувалися до недавнього часу у Лейпцигу. Багато міст європейських вони намагаються використовувати трамваї більше 30-40 років, тобто якщо поїхати, наприклад, до Польщі або Німеччини, то дуже часто можна побачити трамваї такого класичного, скажімо так, стилю. Тобто вартість кожного нового трамваю, вона дуже велика, навіть для багатих міст Європи, тому їх намагаються експлуатувати дуже довго і замінюють виключно тоді, коли є можливість придбати нові вагони. Тобто зараз в Лейпцигу проходить заміна на більш сучасні трамваї, але їх вартість складає близько 1,5-1,8 мільйонів євро, тобто це дуже багато, і це приблизно дорівнюється вартості 20 вагонів бувших використання, які ми придбали з Лейпцигу. Чому саме німецькі трамваї? Якщо подивитися, які взагалі трамваї купувалися у нас в Україні за, наприклад, 2020 рік, то можна побачити, що містом Дніпро було придбано 20 трамваїв з Лейпцигу, Запоріжжя придбало 6 трамваїв з Берліну, Кам'янське придбало 5 трамваїв Татра з Праги, і тільки Київ, тобто наша столиця, змогла придбати 3 нових трамваї. Тобто це всі придбання Україною трамвайних вагонів. Чому саме з Німеччини? По-перше, у нас вже є німецькі трамваї, тобто такої ж самої моделі. Ми знаємо, що вони дуже надійні, їх дуже зручно використовувати. Водії у захваті від цих вагонів, і пасажирам вони також дуже подобаються. Тобто це модель, яка дуже гарно зарекомендувала себе у попередні роки, яку ми знаємо, як експлуатувати, знаємо, як ремонтувати. Тобто є вся відповідна ремонтна база під такі трамвайні вагони. Тому це дуже таке вдале придбання. А чому взагалі Дніпро закуповує саме закордонні трамваї, а не вітчизняні? На жаль, в Україні трамваїв бувших використань взагалі ніхто не продає. Тобто у нас є навіть трамвайні вагони, які 70-х років будівництва. В деяких містах у нас, на щастя, в Дніпрі немає таких. Тобто, а нові трамваї, їх вартість занадто висока. Тобто, наприклад, трамваї Татра, які будуються у нас на ЮМЗ, їх вартість більше 1,2 мільйони євро. Це більше, ніж 20 трамваїв з Лейпцигу, тобто бувших використань. Тому треба розуміти, що зараз у нас деякі трамвайні вагони, вони знаходяться в поганому технічному стані, ремонтувати їх вартує дуже дорого, а деякі взагалі неможливо відновлювати. Тому є дуже висока потреба саме в трамвайних вагонах, і за обмежений ресурс, який маємо бюджетний, ми покупаємо, знайшли такий спосіб, як придбання трамваїв бувших використань, їх подальший капітальний ремонт та експлуатацію. А на які ж маршрути запустять нові закордонні трамваї? Саме ці трамваї ми плануємо використовувати на маршрутах номер 5, 11 та 15. Тобто у нас буде 3 сцепки по 2 вагони та 4 вагони будуть використовуватися окремо. А чи є якісь взагалі особливості адаптації трамваю під місцеві умови? Так, відповідно до вимог чинного законодавства, трамваї, які віком старше 15 років, вони обов'язково, коли потрапляють в Україну, мають проходити капітально відновлювані роботи. Тобто ці трамваї, вони приходять до нас, наприклад, без люків, тобто вентиляційних отворів на даху трамваю. З силами наших спеціалістів нашого комунального підприємства ми проводимо капітальний ремонт. Встановлюємо GPS-обладнання, інформаційне табло, вирізаємо люки на даху і таке інше. Фарбуємо відповідно до дизайн-коду міста Дніпро і багато інших робіт. Це чергова партія німецьких трамваїв, ви про це зазначали, що вони добре себе показали, і все ж таки, от якщо більш детально, чи задоволені дніпряни, як показали себе попередні трамваї? Найголовніше, що їх дуже
надійно експлуатувати, тобто виходів з ладу на них майже немає. Тобто, якщо подивитися статистику взагалом виходу з ладу трамвайних вагонів, то менше ніж 5% це трамвай, який ми придбали за останні декілька років, тобто трамвай з Лейпцигу. Також в них менший шанс сходів на поганій колії. Ми розуміємо, що у нас колія потребує дуже серйозних вкладень для по модернізації та капітальним роботам. Тобто в експлуатації вони дуже хороші. Також водіям дуже подобається, тому що в всіх цих трамваях у них є кондиціонер кабіни водія. На жаль, немає кондиціонеру салону, і технічно це дуже складно зробити і дуже вартісна робота. Але є кабіна водія, вона з кондиціонером, дуже зручні сидіння, тобто водії у захваті від цих трамваїв. І від пасажирів дуже хороші зворотній зв'язок, тобто багатьом пасажирам подобаються такі трамваї. Для людей з особливими потребами такі трамваї пристосовані? Ні. На жаль, ні. У нас загалом низькопідлогових трамваїв в Дніпрі зараз не експлуатується. По-перше, це пов'язано з станом нашої колії, тобто низькопідлогові трамваї, вони довго не приїздять по нашій колії. Тобто, якщо ми капітально відремонтуємо якісь окремі маршрути, а зараз в планах у нас є таке, тоді можна буде запускати низькопідлогові трамваї. Ці трамваї, вони з ступеньками, але для зручності посадки в останні роки ми почали будувати трамвайні зупинки з підвищеною посадковим майданчиком, для того, щоб нівелювати різницю в посадці. Тобто для того, щоб перша сходинка вона була в рівень з посадковим майданчиком і підніматися треба було набагато менше. Це зручно для маломобільних груп населення, але, на жаль, ще є складнощі з перевезенням людей на візках. Ну, от, до речі, про людей з особливими потребами ми говоримо про те, що дійсно Дніпро сьогодні серйозно так налаштований на те, щоб стати більш інклюзивним містом, зручним та комфортним для життя людей з інвалідністю, і, зокрема, для цього запускають усе більше великих автобусів замість маленьких маршруток. Чи реалізувалася та задача, яку ставила перед собою влада, запускаючи ці автобуси? Ще не до кінця, але ми в процесі. Дуже добре те, що зараз в багатьох районів є можливість виїхати, якщо навіть маршрут не обслуговується в повному обсязі автобусами великої міськості низькопідлоговими, але є хоча б один автобус на майже будь-якому маршруті. І навіть по тих маршрутах, де у нас взагалі немає автобусів великої міськості, люди окремо звертаються до нас, і такий транспорт подається для того, щоб люди мали змогу виїхати до міста, робити свої справи. Тому в цьому плані у нас дуже серйозні здвиги є, тобто і рухаємося ми у напрямку того, щоб взагалі людина з інвалідністю або будь-який інший представник маломобільних груп населення, вони не відчували якихось проблем з пересуванням у громадському транспорті та проблем з нашою інфраструктурою. На яких маршрутах сьогодні є великі автобуси і на які планують запустити ще? Це більше 46 маршрутів зараз і плануємо до кінця року, що такі автобуси будуть в тій чи іншій кількості або повністю, або частково використовуватися автобуси великої міськості майже по всім маршрутам міста. Дійсно, от зарядки, там кнопки стоп, необхідні перила та навіть урни. Переваг у такого транспорту багато. А як щодо недоліків? Чи не скаржаться пасажири, наприклад, на збільшення інтервалу руху? Так, є такі скарги, але треба розуміти, що ми переходимо до оптимізації транспортної системи. Тобто, якщо раніше їздило три спринтери, а зараз їздить один великий автобус, то інтервали збільшуються не в три рази, а в максимум два рази. Тобто, і є зручності, є деякі незручності, наприклад, для людей, які намагаються виїхати з тупіку, тобто цей інтервал збільшений, але дуже гарно це для людей, які виїздять з проміжних зупинок, тому що вони зараз можуть сісти в автобус, а не пропускати по 5-6 автобусів, як це було раніше. Окрім нових трамваїв, про які ми говорили на початку, у Дніпрі встановлюють ще й нові зупиночні комплекси. Розкажіть про них більш детально і на яких локаціях ці зупиночні комплекси з'являться. Це також процес еволюційний, і ми розуміємо, що на початку встановлення цих комплексів були недоліки, але по зверненням громадян, по зверненням громадських організацій та урбаністичних спільнот нашого міста, поступово ми виправили майже всі недоліки. Тобто зараз, якщо подивитись на зупинку громадського транспорту, які були встановлені, наприклад, протягом 2019 або 2020 року, вона вже 99% інклюзивна і відповідає всім вимогам сучасних зупинок, а не тільки ДБНам нашої країни, які були написані ще у 90-х роках. Тобто зараз зупинки набагато більш інклюзивні, ніж це вимагає законодавство. Такі зупиночні комплекси ми
плануємо встановлювати і наступні 5 років. І кількість зараз залежить вона багато в чому від інвестиційної привабливості та бюджетних коштів. Але загалом в цього року плануємо встановити близько 30 зупинок додатково. Розуміємо, що це загальної кількості невеликий відсоток, але поступово інфраструктура змінюється і дуже тішить те, що і люди це бачать, і з дуже гарними емоціями дають нам зворотний зв'язок з приводу наших зупиничних комплексів. Дякую за відповідь. Також хочу зазначити, що з'явилася на вихідних інформація, що за чисельними зверненнями мешканців міста з 13 березня були внесені зміни до схеми руху автобусного маршруту номер 64. Скажіть, скільки новий перевізник надає автомобілів, з якою місткістю і чи вже от запустили, так я розумію, ці маршрути? Трохи виправлю, 64Г. 64Г. Маршрут, так. Зараз кількість загальна складає 18 автобусів, з них 9 автобусів великої місткості. Наскільки мені відомо, зранку був схід 2 автобусів, тобто зараз працює 7, але заплановано, що до завтрашнього вечора, до завтрашньої години пік, всі автобуси будуть працювати в штатному режимі. Також не можемо оминути тему, вона зараз хвилює усіх українців, у тому числі і дніпрян. Ще невідомо, чи очікувати нам третій локдаун, жорсткий карантин, і все ж таки транспорт Дніпра готовий до можливого локдауну. Я не епідеміолог, тому мені важко сказати, чи очікувати третьої хвилі, але дійсно ми зараз бачимо невелике збільшення, зростання кількості підтверджених випадків коронавірусу. Будемо діяти відповідно до тих обмежень, які встановлює Кабінет міністрів. Але треба зауважити, що зараз Дніпропетровська область знаходиться на третьому місці знизу за показником наближення до епідеміологічної границі. Тобто у нас ще дуже великий зазор є, тобто я думаю, що до кінця місяця очікувати переходу, наприклад, в помаранчеву або в красну зону не треба. Взагалі якоїсь там конкретної підготовки вона, в принципі, не повинна проходити. Транспорт працює так, в незвичному режимі. Так, починаючи ще з лютого минулого року, 2020 року, до початку обмежень карантинних, яких вводив Кабінет міністрів України, наш весь транспорт проходить додаткову санітарну обробку всіми необхідними засобами. Тобто ще під час епідемії грипу, яка була на початку минулого року, ми почали санітарну обробку. Тобто це не мийка, не треба плутати, тобто не кожного дня миється автобус, але кожного дня він проходить обробку відповідними засобами. Дякую за відповідь, будь ласка, запитання. Що ж, запитань нема. Вдячна вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про нові 10 вагонів із Німеччини. Дніпро поповниться черговою партією закордонних трамваїв. Чому Дніпро закуповує закордонні трамваї, а не вітчизняні? І всі інші деталі ми сьогодні почули від нашого спікера. Спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Іван Васючков. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей. І не перемикайте.